Окружаючи, цими днями на Христу, люди вільно вирішали з ними радості та коледування в селах України. На церкві бачимо людей, які коледуючи, рухаючи вулицями свого села. Серед іншого, на фотографії, захисковані в різні їхня радість заразлива. Маса людей скаже разом, щоб розділити радість шукування. Шановні, ми зібрали, щоб цей новий кадрі поновити любові Матері Божої. Ви і я зібрали в центрі нашого села. Ми прийшли до Божого храму, щоб славити на Господа наші поради. Ми робимо це з радістю та задоволенням. Проголошувати з нами Бог – це наше завдання, моя і ваша місія. Шатувати наші багаті українські культурні традиції є даром, великим даром, який ми плекаємо. Ми ділимо життя між собою і з нашими сусідами. Ми дякуємо тим хорам, виконавцям, які сьогодні звеличили дар коледування. І вдячні вам за ваше щедре коледування і ділення з нами. Ви коледували з радістю та відданістю. Ви не залягаєте нам жити і бути вірним багатим українським традиціям. Особливо подякую за належність нашим керівникам. Дякуємо за чеснішому царі команду Пітюлі, ректорі Кетядрі, за організацію цього фестивалю колі. Цього року він започаткував деякі певні зміни, які затемнюють, що традиція щорічного фестивалю залишиться свіжою і захоплюючою. І ми побажаємо і вдячно себе за його відданість. І дякуємо отцю Роману за ваш провід і служіння в нашій кафедрі. Ми особливо вдячні всьому духовенству, монашеству та вірно за щоботнішнього часу. Ваша увага, Бог та підтримка традиційних коледування гарантують її тримання і святкування часу. Ви самі антифру і пошерні images of joy and caring and villages by people in Ukraine. Inspire us to be faithful in living and celebrating.
ministry.